Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта». Ви дивитесь програму «На часі». На Вінниччині посилять територіальну оборону. Так розпорядився губернатор Анатолій Олійник. Чим викликана така ініціатива? Як наразі в регіоні вирішують питання безпеки та чого очікувати від дочасних парламентських виборів? Відповідати на ці та інші питання у нашій студії буде голова Вінницької облдержадміністрації Анатолій Дмитрович Олійник. Вітаю вас, Анатолій Дмитрович, у нашій студії. Анатолій Дмитрович, в останні кілька днів українці в переважній більшості вони зіткнулись з полегшенням через примір'я, можливо, тимчасове, яке діє сьогодні на сході України. Однак на адресу керівництва нашої держави лине багато критики і нарікань через цей документ. Мовляв, не треба було домовлятися з терористами, тим більше вірити Путіну. І все ж, цей документ дійсно певною мірою призупинив ескалацію конфлікту, кровопролиття і відбувається обмін військовополоненими. Буквально 2 дні тому ви були на засіданні уряду, де був присутній і президент Порошенко. Про що він говорив, чи торкалися цієї теми і на які питання була зосереджена основна увага? Насамперед хотів би сказати, що торкалися цієї теми. Цій темі було присвячено якраз засідання уряду за участю президента, голови Верховної Ради. Питання війни і миру на сьогоднішній день для України – це практично питання життя або неіснування, да? В рамках демократичної, суверенної держави, незалежної. Взагалі питання миру – це одна із цінностей найсвятіших – здоров'я, мир, спокій, свобода. Тому однозначно президент з тим, що запропонував мирну свою ініціативу, вже, до речі, вдруге за 3 місяці свого президентства, його треба підтримати. Це не повинно обговорюватися. І чітко наголосив президент, не ціною уступок території, не ціною територіальної цілісності. Україна є, Україна залишиться соборною унітарною державою. Всі інші питання, ті питання будуть обговорюватися, як у всьому цивілізованому світі. Це перше. Друге, все, що стосується миру, не я відкрию цей секрет, чи щось скажу таке, про що ніхто із вас не знав. Хочеш миру? Готовся до війни. Тому хочеш годувати не свою армію, то не забезпечуй її, будеш годувати чужу. Тому все, що стосуватиметься тих кроків, які в подальшому буде здійснювати держава, президент, ми, як керівники територіальної оборони на місцях, воно буде з метою укріплення нашої обороноздатності. Тільки тоді, коли ми самі зможемо і будемо захищати свою незалежність і суверенітет, тільки тоді з нами будуть рахуватися, нам допоможуть, і ми будемо відчувати, що ми є однією з тих держав, з якою рахується світ. До речі, ви буквально нещодавно заявили про те, що на Вінниччині будуть посилювати територіальну оборону через можливі провокації з боку Придністров'я, невизнаної країни, яка межує з нашим регіоном. Це рішення було продиктовано через якусь інформацію, чи це просто робиться для того, щоб попередити, можливо, якісь протизаконні дії з боку сусідів? Не секрет, що керівництво Придністров'я, так званої невизнаної Придністровської Молдавської республіки, однозначно орієнтовано на Росію. Не буду вникати і аргументувати це, для всіх це зрозуміло. Тому в тому стані, в якому сьогодні знаходиться Україна, фактично в стані війни з Російською Федерацією, поводження нашого сусіда з так званої Придністровської Молдавської Республіки викликає занепокоєння, якщо так м'яко сказати. Це занепокоєння в певній мірі підтверджується тою інформацією, яка надходить. Ця інформація говорить про те, що активізувалися російські представники в цій республіці, так званій, здійснюють певні заходи щодо можливих загроз для нашої території. Тому мною, як головою, керівником територіальної оборони нашої області видано 9 розпоряджень, які
практично зорганізували силові структури, добровольні громадські формування, патріотичні, для того, щоб ми могли розуміти, як нам діяти, що нам робити, злагодити наші спільні дії, щоб не було того, що могло би трапитися, якщо один в одну сторону, другий в другу, і я не розуміє, що робити. Все ж таки, це з профілактичною метою робиться, так, здебільшого? Щоб люди просто ви пам'ятаєте, не як були 7, дуже налякані ситуації. Ви пам'ятаєте, як 7 травня, ще за кілька днів до 7 травня, ми в інформаційному просторі говорили, виступали з заявами, і голова обласної адміністрації, і виконуючий обов'язки міського голови спільно про те, що ми проведемо тренування спільне для того, щоб знати, що робити. Скільки було чуток, місто практично було майже там безлюдне, дітей в школу не пустили, тому що всі налякані, всі стурбовані тією ситуацією, яка є. На сьогоднішній день, в черговий раз, ми зараз здійснюємо організаційні заходи, тому що частина тих людей, які були 7 травня сьогодні на Сході, нам потрібно, знову ж таки, з тими людьми, які стали замість них, організуватися. Ми в стадії відпрацювання спільних дій силовиків, громадськості, влади. І всі заходи, які ми будемо робити, ми не будемо робити це підкилимно, ми будемо про це говорити, але ми будемо це робити. Тобто треба зберігати спокій, але бути напоготові. Да, звичайно, спокій треба зберігати. Я, мало того, по кожному району всі повинні знати, що керівник територіальної оборони – це голова місцевої адміністрації. Навколо голови місцевої адміністрації сформовані ті посадовці і громадськість, які готові стати на захист своєї землі. В рамках, при військкоматах є командири рот територіальної охорони, які прикомандировані до військкоматів. Є, відповідно, формуються в стадії завершення роти територіальної охорони, які отримують завдання, ті, які необхідні для захисту нашої території. Тобто всі питання, які будуть виникати, ми повинні розуміти, що єдине командування – це органи влади, голова адміністрації і навколо нього силові структури і активна громадськість. Анатолію Дмитровичу, впродовж десятиріччя на Вінниччині існувала така гарна практика співпраці між обласним та міським керівництвом. За цей час було реалізовано дійсно багато потужних, в тому числі і знакових проєктів. Чи будете ви продовжувати цю традицію, яка була започаткована вашими попередниками? Я взагалі не розумію тих, які не співпрацюють. Коли не через двері, а через вікно приходиться заходити, як говорять в народі, то ніколи це не приносило позитиву. Тому з перших днів своєї роботи на любій посаді я запитував тих людей, які мали би співпрацювати, як ми будемо працювати. Якщо ми будемо працювати конструктивно, якщо ми будемо працювати нормально, солідно, готово. Якщо не так, то тоді хай кожен займається своїм, і дадуть оцінку виборці, люди, населення. Я налаштований завжди на конструктивну роботу. Я бачив все, що напрацьовано за останні роки у Вінницькій області, і особливо у Вінниці, це не комплімент. Вінниця змінилась за останні роки, це всі говорять. Це як факт. Це як факт. Цим треба дорожити. Це треба розвивати максимально, про це треба пам'ятати. Тому спільні проекти були, є і будуть. Єдине, що хотілося, можливо, би якісь надпотужні проекти. Можливо, це в рамках асоціації з Європейським Союзом і буде. Але сьогодні, от я бачу, наприклад, що ми там співпрацюємо зараз по проекту Світового банку, по центру хірургії сердечно-судинних хвороб. А от життя вимагає потужні, сильні проекти спільні, наприклад, в енергозбереженні.
в питаннях транспортного забезпечення населення, особливо такого міста, як Вінниця, цілий ряд інших питань. Але ми на сьогоднішній день випрацьовуємо систему залучення інвестицій і спільні проекти, я рахую, що не за горами, подальші. Анатолію Дмитровичу, вас призначили на цю посаду, коли ще президентом не був Петро Порошенко. Потім вас залишили на цій посаді. Ви людина Порошенка чи це вотум довіри до вас? Я про це вже не один раз говорив і ще раз хотів би повторитися. Я людина держави України, Україна – державний службовець. Я виконував завжди свої обов'язки в відповідності до діючого законодавства. З першого дня призначення я всім сказав, нічого незаконного від мене ніхто не доб'ється. Я буду все робити для того, щоб підтримувати імідж нашої держави, щоб в тій сфері, де я буду працювати, я міг відверто дивитися людям в очі. Чия я людина? Я вже говорив, я людина, батька, матері, я Олійник Анатолій Дмитрович. Я не являюся членом жодної політичної партії. На сьогоднішній день я прихильник президента Порошенка, його політики, тому що ця політика, я глибоко переконаний, направлена в цілому на збереження державності, мир, спокій. І все для того, щоб наша держава була сильною демократичною країною. Анатолій Дмитрович, в ЗМІ є інформація, що Вінниччина на рівні Дніпропетровської області надає допомогу бійцям АТО і переселенцям з Донбасу. Дійсно, і громадськість області, і волонтерський рух є, можливо, найпотужнішими в нашій області. Але я гадаю, що є проблеми, які з них вдається вирішити, а які ні. Ви знаєте, чесно кажу, не задавався навіть метою там, чи чимось іншим, щоб десь з кимось змагатися. Ми просто розуміли всі, ми – це команда, люди, які рядом працюють зі мною, про те, що нам потрібно все зробити максимально для того, щоб допомогти армії, яку знищили. Для цього з перших днів, ще в кінці березня, ми оголосили про те, що будемо акумулювати кошти. Ми сказали, з ким будемо співпрацювати в цьому напрямку. За цей час ми акумулювали і кошти, і матеріальні цінності на суму майже 15 мільйонів гривень. Із них, насамперед, все, що стосується потреб військових, із них ці кошти – це все, що стосується проблем переселенців, із них цих коштів – це все, що стосується іншої благодійної допомоги і для хворих, і для потребуючих. Тому я щиро вдячний тим людям, які дали згоду на прозорий, відвертий збір коштів в рамках одного благодійного рахунку. На сьогоднішній день ми досить потужно спрацювали, я рахую, і по забезпеченню, як бронежилетами, скільки провокацій не було навколо цього. Але в нас є висновки експертів з Міністерства внутрішніх справ, з нашого управління внутрішніх справ. Це як деталь. Просто, якщо він коштує 962 гривні, то це зрозуміло, що треба, щоб цього не було, тому що по 2, по 3 тисячі коштують такі бронежилети. Але тільки деталь така, вона, що навколо цього відбувається. Я радий, я щасливий від того, що нам вдалося потужно спрацювати і далі працюємо. Зараз у нас підготовка до зими. Вчора я зустрічався з нашим командиром 9-го батальйону. Є у нас чітке розуміння і бачення, що потрібно для наших хлопців на Сході, для того, щоб війти в осінньо-зимовий період. Ми над цим уже працюємо і на протязі найближчих 10 днів, 2 неділь і область, і місто, тому що ми вже з містом Сергієм Анатолійовичем обговорили ці питання. У нас є абсолютне порозуміння по тому, як нам працювати спільно, тому ми це будемо робити. Анатолію Дмитровичу, а чи є факти, коли нечесні на руку люди, прикриваючись потребами АТО, роблять афери? І що влада робить для того, щоб унеможливити їх? Ну, насамперед, я вже сказав, ми зробили те, що ми об'явили, що ми співпрацюємо з таким благодійним фондом. Всі інші, якби, то можуть бути питання у правоохоронних органів в рамках діючого законодавства.
Це по-перше. Чи є люди нечисті на руки? Вони завжди були в будь-якому суспільстві, і ми не виключення. Все, що стосується, в яких масштабах, я не хотів би давати оцінку, тому що знаю, що ті масштаби допомоги, яка надається нашим воякам, вони в десятки, якщо не в сотні раз перевищують ті масштаби, які можуть бути там в тих чи інших нечистих на руку ділків. Гаслом нової влади стало менше політики, більше економіки. Дійсно, одним з гасл, одним із меседжів влади нової України, як сьогодні говорять, це реформування економічної та управлінської моделі і проведення децентралізації влади. Що на місцях сьогодні робиться, зокрема на Вінниччині, чи є підґрунтя для цього? Ви знаєте, я закінчував історичний факультет. І, як на мене, не можна виривати десь там якусь складову суспільного життя. Да? Політика має своє місце в житті любого суспільства. Політика – це наука, політика – це складова життя суспільного. Тому я хотів би сказати, от коли політика йде попереду економіки, там, чи всього, що зв'язано із цим, тоді бувають гітлери, Сталіни, Путіни і інші. Коли економіка йде попереду, тоді це Японія, Південна Корея, там азійські тигри, чудо. Тому, наприклад, коли японців запитати, да, це ж всім відомо, як ви боретеся з п'янством на роботі, вони не зрозуміють запитання. Тому що там, якщо ти з запахом, то ти просто вже йдеш додому з конвертом, з розрахунковими. Оце економіка попереду політики. Але і політика, і економіка, безумовно, впливають на життя людини. Тим більше в такій ще не зовсім розвинутій державі, як Україна. Тому я хотів би сказати, що політику, як для себе, ніколи не відкидав десь, враховувати її потрібно, бо вона може змінити наше життя. Пам'ятаєте, є таке тривіальне, що якщо ти не цікавишся політикою, то політика зацікавиться тобою. Це перше. Друге, все, що стосується управлінського, десь от необхідності, да, реформ управління. Від чого сьогодні страдають наші війська на Сході? Від того, що наше управління в Збройних силах України недосконале, м'яко говоря, або ніяке там чи як, дехто говорить. Тому все, що стосується реформування управлінської сфери держави, це те, що потрібно було зробити так, як Польща зробила, да? Ще на зорі незалежності. Сьогодні чи це треба робити? Тут немає сумнівів, альтернативи просто немає. Чи готова Вінниччина? Готова. Готова в плані адміністративної реформи, я підкреслюю. Тобто, от ті зараз кроки, які робить уряд, по скороченню інспекцій контролюючих, по всьому... Але це перші кроки. Це перші кроки, безумовно. Оце вже то, що потрібно було ще раніше робити. Тобто, повноваження сюди на місця треба було віддати, і це треба негайно робити вже. Все, що стосується і що страшно, і що болить наших людей, це територіальна реформа. Так от, коли будуть плоди передачі адміністративних функцій на низ сюди, до нас, через прозорі офіси надання, через блага 21-го століття, інтернет і так далі, от тоді вже треба буде вирішувати питання там територіального устрою. Тому небезпек немає, є небезпек тільки для чиновників центральних апаратів, відомств і контролюючих органів. Ось має у Верховній Раді відбутися ратифікація угоди про асоціацію з ЄС. Що безпосередньо в Вінниччині дає цей документ, які перспективи відкриваються перед нашою аграрною областю? Ви знаєте, питання дуже складне. Питання, на яке давали і не дали відповіді експерти. Тому що ринок в першу чергу диктує або позитиви, або негативи. Але те, як пройшли цей шлях інші країни, дає нам можливість бути оптимістами. Тим більше, в плані того, що наша країна є одним з найбільших виробників сільськогосподарської продукції, там, зернових і інше. Ми, враховуючи потребу світу в продуктах харчування,
маємо можливість вийти, і це саме основне, і це найважливіше в цьому всьому, на європейські, світові ринки продукції. Тому що на сьогоднішній день ми мали певні обмеження. Квоти, обмеження, там і інше. Асоціація з Європейським Союзом, якщо нею скористатися правильно, я підкреслюю, з захистом національних інтересів. Наскільки мені зрозуміло, якраз той варіант, який підписав президент Яценюк перед цим, якраз найбільше враховує інтереси нашої держави. Угода про асоціацію, вірніше, відмова тодішнього керівництва країни підписувати і спровокувала Майдан, але вимогою Майдану стала люстрація. Закону відповідного ще немає, але є багато люстраторів, зокрема у нашому місті. Як взагалі ви сприймаєте процес люстрації? Адже зрозуміло всім, що ми маємо бути непримиренними до злодіїв та хабарників, але є таке поняття як професіоналізм, як управлінський досвід. От що ви думаєте з цього приводу? Як я відношусь? Нормально відношусь, тому що це не те, що потрібно винаходити чи там навіть обговорювати. Любе суспільство потребує ілюстрації. Любе суспільство оновлюється, і це елемент позитивний, елемент прогресу, люстрація. Він відбувається в любій нормальній країні, в чітко визначених законних рамках. У нас їх немає. У нас є законодавство про працю, у нас є окремі положення там законів про державну службу, про місцеве самоврядування, які потрібно виконувати. Тому з самого початку я говорив, зараз повторюю, і далі буду, скільки буду працювати, буду говорити. Все буду робити в рамках діючого законодавства, враховуючи потенціал того чи іншого фахівця, спеціаліста, для того, щоб надати йому можливість максимально проявити себе. Коли людина, якби користуючись тим, що є всі можливості проявити себе, але не проявляє, значить цією людиною ми будемо розпрощуватися. Так було, так сьогодні є і так буде. Ніхто мені не буде диктувати нічого, крім того, наскільки ефективно працює ця людина. Я доказував це, коли до мене приходили і делегації, і коли приходили там інші люди лобіювати те чи інше. Я свою точку зору маю, її дотримуюсь і буду робити так, як вважаю за потрібне для користі справи. До речі, ви активно сьогодні робите, так би мовити, чистку своєї команди. Це своєрідна люстрація, наскільки я розумію, так? Ну, ви знаєте, просто-напросто, знову ж таки, окремим фахівцям були дані окремі доручення, окремі ділянки роботи. По результатам того, як людина спрацювала, ну, коли говориться, що там до 15-го числа буде це зроблено, потім до 15-го числа слідуючого місяця, потім, ой, дайте ще мені до 15-го, ще слідуючого місяця, і потім кінці-кінців, ну, майже до 15-го, ще слідуючого місяця. Я думаю, що це та людина, яка не може спрогнозувати свої можливості, не може спланувати свої дії, і в якої в кінці кінців, ну, якби в кінцевому результаті є не те, що хотілося б, і що треба, щоб було в тій чи іншій ділянці роботи. Тому це є наслідком уже роботи того чи іншого фахівця. Анатолій Дмитрович, ну, я перепрошую, наприклад. Було доручення по тому, щоб розібратися з водними ресурсами в області. Мається на увазі водойми. Як вони використовуються? Це ж бюджетні кошти. І коли 3 місяці фахівці мене водили з-за носа і розказували, що це неможливо зробити, в кінці кінців зробили, і виявилось, що тільки 8,5% даних водойм використовуються законно. І коли сьогодні знову ж таки мене вводять з-за носа, говорячи про те, що неможливо там виготовити паспорт водного об'єкта, бо це ж там треба, ну, такі проблеми, то такі фахівці не будуть працювати. І вони вже звільняються. Я їх звільняю за погодженням з центральними органами. Так не повинно бути. Але це тільки по результату роботи. Анатолій Дмитрович, незалежно від кольору обличчя, там, чи шкіри, вірніше, там, чи ще якихось показників. Вибори завжди приносили певне загострення політичного протистояння. На вашу думку, яким буде цьогорічний виборчий процес? Мрію про те, щоб дожити до того часу, щоб в Україні вибори відбувались як той
процес, той день, на цивілізованому рівні, як вершина народовладдя, як вершина поваги до закону, як вершина поваги до опонента. І якщо опоненти десь там сперечаються, то тільки по конкретиці, а не десь там порпаються в якійсь брудній білизні. Тільки так ми зможемо говорити про те, що вибори – це те, що необхідно суспільству. Подивіться, Америка, да? З прапорцями, там, свято, штаби партії працюють, чи там організаційні якісь там їхні структури. Між виборами там пару чоловік на вибори зібралися, як клуби по інтересам, і йдуть на вибори. Ми не повинні бути, ну, третьосортними, чи як тут сказати. Подивіться, скільки зараз бруду є навіть у нас в області. Чому? Тому що область сьогодні президентська. Сьогодні черкови били в брудних інформаційних таких матеріалів, спостерігаються, і особливо в соціальних мережах. Так. І все це бачиться, всі це читають люди. Ну, я сьогодні також прийшов на роботу, відкрив Фейсбук і дивлюсь, от вже є там про мене чергове замовлення, я б так сказав. Є люди, які заробляють на цьому гроші. З наближенням, вибачте, виборів, це загострюється, як певні періоди в природі там загострюють певні явища. Тому це загострюється. Я до цього ставлюсь абсолютно нормально, тому що, почитавши ту статтю, зрозумів, що просто аргументів немає у тих, хто цей бруд лє. Тим, що це досить таки кустарно зроблено. Да, навіть фотомонтаж там такий, ну, непрофесійний. Да. Дешево. Анатолію Дмитровичу, Вінниччину багато хто називає кузнею кадрів нової влади. Чи готова Україна до вінницького управлінського стилю? Не думаю, що сьогодні Вінниччина повторить помилку Донеччини. Да? Ну, якщо так, по великому рахунку. І навіть не спостерігається це, от уже більше за 100 днів роботи президента, да? Ну і віце-прем'єр-міністра. Окремі особистості запрошуються для підсилення тої чи іншої десь ланки управлінської на рівні держави. Але дивлячись по призначенням, нема вінничан масово у владі. Але я думаю, що Вінниччина має досить потужний інтелектуальний і керівний склад, і управлінський. Якщо потрібно буде взяти на себе відповідальність і далі, вже десь навіть до нижчих ланок, то це можна буде зробити, на мій погляд. Дякую вам, Анатолію Дмитровичу, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Я нагадую, що гостем нашої студії був губернатор Вінниччини Анатолій Дмитрович Оліни. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.